Шановні друзі, вітаю вас на каналі Наша Дача. Сьогодні ми будемо на нашій дачі створювати власну невеличку Голландію. Я спосіб висаджування цибулинних квітів, саме тюльпанів, в вазон чи чашу таку підгледів в Нідерландах в 2019 році. І з тих пір мріяв щось подібне зробити у себе. По нагоді у нас виявилось кільце бетонне, ми його трішки оздобили і вперше цього року вирощували на ньому однорічники. Зараз однорічники прибрали, тому що вже жовтень, і будемо висаджувати саме цибулинні квіти, тюльпани і мускарі. Підготували ґрунт, внесли додатково перегнію коров'ячого і внесли також трішки добрив пролонгованого способу дії. Тобто добрива, які будуть віддавати елементи живлення висадженим тюльпанам протягом 3-4 місяців. Підготували посадковий матеріал, це цибулинки тюльпанів і мускарі з Голландії. Замовляв я їх в інтернет-магазині Florium. Посилання на інтернет-магазин Florium залишу в описі під цим відео. Дуже великий асортимент, а по промокоду «Наша дача» для вас особисто буде окрема знижка мінус 10%. Це на додаток до всіх тих знижок, які зараз діють в інтернет-магазині Florium, тому що зараз у них осінній розпродаж. Давайте висаджувати. Скільки на таке кільце діаметром 90 см нам потрібно цибулин? Я буду висаджувати сьогодні 70 цибулинок. Чи багато це, чи мало? Зараз разом з вами побачимо. Ущільнена посадка буде. Робимо заглиблення 10-12 см, відступаючи від бортику кільця 5-6 см. Можна було б саджати більш ущільнено, але я дуже непокоїть мені, що може не вистачити нам посадкового матеріалу. А посадковий матеріал підібраний таким чином, що тюльпани, які ми зараз будемо висаджувати, вони приблизно однакові на зріст. Тобто, щоб вони не вибивалися дуже сильно, хоча вони мають відмінність від 25 см до 35-40 см. Вийшло приблизно 60 лунок, тобто трішки ще доведеться досаджувати. Нічого страшного, головне, що вистачить посадкового матеріалу. До речі, посадковий матеріал, тут різні кольори, види тюльпанів. Ми їх в одну купу і все перемішали для того, щоб буде мікс. Ось так пальцем трішки допомагаємо. Склали всі 70 цибулинок, довелося ще трішки ущільнювати, там де на початку і не було луночки, і залишилось мускарі. Мускарі вже не такі вибагливі, їх 3-5 см розміщуємо, де нам сподобається. І зверху ще прикриваємо шаром перегнію для того, щоб і заглибляться вони трішки, і будуть прикриті. Це перший квітник, який ми засаджуємо тюльпанами цієї осені. Насправді ще буде їх декілька, і вони всі будуть не схожі один на один. Тут ми висаджували, я, як вам сказав, грейга і інші види невеликих, невисоких тюльпанів. Вони будуть такі щоткою. Добриво внесли, оце пролонговане. Для чого? Для того, щоб вони були, по-перше, яскравими,
Якщо немає пролонгованого, я, до речі, також посилання залишу. Це фірменне флоріумовське добриво пролонговане, додавати ось в осінній посадці саме класно. Якщо немає такого пролонгованого, можете просто хоча б суперфосфатом 30-60 грамів під перекопку також внести. Буде і квітка яскрава, і листя зелене потім навесні. І стебло буде ось таке товсте. Тобто буде такі міцні, такі потужні рослини, якщо добриво додатково внести. Так ось, тут один вид тюльпанів і одна композиція буде. Там будуть у нас ще ботанічні тюльпани. Це тюльпани, які розквітають разом з пролісками. Вони ростуть на одному місці 5-6 років. Тому ми їх і будемо висаджувати на постійне місце. Будемо тюльпани Кауфмана, вони також разом з пролісками розквітають навесні одним із перших, але велика квітка. Якщо у ботанічних маленька квітка і листячка такі довгенькі, як у нарцисів, припустимо, то ось тюльпан Кауфмана, у нього, він справді схожий на тюльпан, на справжній такий. Вони окремо будуть рости. І ми їх побачимо першими, як тільки зійде сніг. Ну і будуть ще посадки також сімейні тюльпани, це многоквіткові, я за них якось розповідав, дуже цікаві тюльпани, які варто вирощувати. Ми вирощували, нам сподобались багатьом з наших глядачів, я показував. І тріумфи. Тріумфи це дуже-дуже красиві, яскраві, потужні, великі, ось такі. Так що ми з вами по тюльпанах ще цієї осені будемо розмовляти, будемо зустрічатися, коли будемо інші. Тому що кожен квітник має свою красу і свою різницю від всіх інших. На цьому відео завершую. Дякую за увагу, дякую всім, хто додивився відео до кінця. Бажаю красивих рослин вам, міцного здоров'я та мирного неба над головою. До побачення.